Буде у нас запис цього заняття. Значить, до цього, як я вже сказав, ми розглядали з вами е, аеродинаміку. Ми почали з аеродинаміки, з аеродинамічного профілю. І е, далі перейшли до крила. І тепер ми від крила переходимо до е, літального апарату в цілому. Ну, я з вами розглядаю аеродинаміку літаків, тому до аеродинаміки літака. А літак у нас, як правило, якщо це не якась спеціальна, ну якась, не якась екзотична схема а аеродинамічна, да? е, а класичний літак, так, умовно його назвемо, то він складається з елементів, окрім крила, в нього ще є певні інші елементи, які виконують певний функціонал, і без них <скільки> якби літак не буде у нас повноцінний. Ну, давайте коротенько про аеродинамічні схеми, от я затронув, да, зачепив одразу так слово фразу, аеродинамічні схеми, е, які у нас бувають типи аеродинамічних схем. Перша аеродинамічна схема це класичний літак. От Зараз ви на екрані бачите модель розрахункову, її можна віднести до класичної аеродинамічної схеми. Хоча ви бачите фюзеляж тут у вигляді гондоли да, на крилі причеплені. Є дві балки, але за розміщенням і за наявністю аеродинамічних поверхонь, ця схема все одно відноситься до класичної. Оскільки, от в цієї схеми горизонтальне оперення розташоване, по-перше, воно є в наявності горизонтальне оперення, горизонтальний стабілізатор. І по-друге, він розташований за крилом. Тому цю схему можна називати класичною. Е, якби у нас горизонтальний стабілізатор розташовувався перед крилом, така схема називається качка. Ну, російською мовою утка, українською мовою качка. Е, ну, давайте, можливо, я картинки в інтернеті якісь включу, щоб було краще вам. чи літаків. Так. Ну, в принципі, можна цю картинку, можна цю, цю картинку. Таку, щоб тут я якось не подумав, не підготувався, треба було покрасивіше щось знайти. Ну, в принципі, тут є на цих картинках. Можна зрозуміти, що йде мова? Ну, от саме така простенька картинка. Класична схема, як я вже сказав, у нас оперення, горизонтальне оперення, розташоване за крилом. Тобто, у нас, як ми на попередньому, на попередньому занятті з'ясували крило, ну і ще, верніше, на попередніх, я скажу так, крило у нас, окрім того, що воно створює, ну, верніше, завдяки тому, що воно створює. Певну аеродинамічну силу, е серед, ну, рівнодіючу, яка у нас може розкладатися на підйомну силу і на силу опору, якщо в швидкісній системі координат, якщо в прив'язаній системі координат, то це буде у нас нормальна сила і поздовжня сила. Так от, <кхем> завдяки тому, що у нас рівнодіюча аеродинамічна сила. Якщо е, ми візьмемо якусь е, точку, окрім фокуса крила, да, фокус, в якому ми е, умовно у нас прикладається ця якраз аеродинамічна сила, і всі прирощення цієї аеродинамічної сили вони також прикладаються до фокусу крила. І в фокусі крила і, тим не менше, навіть у фокусі крила на е, аеродинамічний профіль діє певний момент. Єдине, що... У фокусі крила, це аеродинамічний момент, повздовжній момент, він буде завжди постійний, незалежно від кута атаки. Але якщо ми візьмемо якусь будь-яку іншу точку, яка буде відрізнятися від фокусу крила, то у нас цей момент, він, окрім того, що він буде в наявності, він ще й буде змінюватися, залежати від кута атаки, набігаючого потоку. От. Тобто, у нас на просте звичайне крило в чистому вигляді завжди діє момент певний повздовжній. І тому саме крило з класичним звичайним профілем, воно е використовуватись в якості ну, без, без додаткових елементів, е воно не зможе тримати літак у збалансованому польоті. Тобто Весь час будуть виникати, весь час буде діяти момент. Який, ну, в залежності від того, де буде розташований центр мас, який буде нам ну, прагнути вивести з рівноваги наш літак. Ну, Є, правда, насправді є виключення, є такий тип профілів. Так звані s подібні профілі. Я так зараз швиденько вам намалюю. Ну, спробую. Ну так, трохи кривенько. Але ідея така, що якщо взяти середню лінію цього профіля побудувати, то вона буде ось така по відношенню до хорди. Хорду я зараз прямою лінією позначу. По відношенню до хорди у нас середня лінія. Ой, це вже стали це. Ну, хай ладно. Середня лінія ось ця, вона буде нагадувати таку перевернуту набік літеру С латинського алфавіту. Ну ще й перевернуто дзеркально, правда. правда. Ну, тим не менше, ці профілі вони отримали, є така група профілів, вони отримали назву С-подібних профілів. Так от ці профілі у них розподіл розподіл тисків, в залежності від кута атаки. він... Відбувається таким чином, що е, точка прикладення рівнодіючої аеродинамічної сили або точка тиску, центр тиску, так званий, він буде зміщуватися зі зростанням кута атаки, він буде зміщуватися не вперед, як у класичних профілів, а назад, навпаки, до хвостика, до хвостової частини. І таким чином, ці профілі вони отримали назву самобалансуючих. Тобто з, зі зростанням кута атаки у звичайного класичного профілю, е, якщо ви подивитесь на розподіл тисків по профілю, то е, максимум буде зміщатися, е, ну, максимум абсолютних значень буде зміщатись до носика. І таким чином рівнодіюча також буде зміщатися вперед е, по хорді, і нахили її також буде е, повертатися, і її вектор буде вперед. І тому зі зростанням кута атаки у нас буде додатися е, момент повздовжній, який буде прагнути повернути е, ніс літака вгору, задерти вгору, і таким чином ще збільшити кут атаки. Тобто літак буде е, розбалансовуватись. А от при використанні ось такого профілю літак буде прагнути навпаки збалансуватись. Тобто кут атаки збільшується, ну, будемо мовно казати. У нас потік, наприклад, горизонтальна, да, дія набігає на літак. Потік, умовно, у нас горизонтально набігає на літак, а літак, наприклад, задирає ніс, так і збільшується, і ось при використанні С-подібного профілю рівнодіюча аеродинамічна сила буде зміщатися назад. І буде відносно центру мас, буде з'являтися момент, який буде спрямований донизу, тобто проти годинникової стрілки донизу, і буде прагнути повернути ніс літака також донизу. Тобто зменшити кут атаки. Такі профілі, вони ну, класна штука. Да, можна їх використовувати взагалі, тоді не треба ніяке горизонтальне оперення. Можна робити літаюче крило або без хвостку. Але. Завжди у бочках меду завжди є свої ложки дьогтю. І тут така ложка дьогтю це аеродинамічні характеристики таких профілів. Вони суттєво нижчі, ніж для звичайних профілів. Тобто опір такого профілю, ну, аеродинамічна досконалість в цілому такого профілю, вона зазвичай нижча, ніж у класичного профілю. І тобто, перевага від його використання. Вона така стає сумнівна. Тобто, якщо ми подивимося на сумарний опір крила і оперення, да, тобто ми хотіли позбавитись оперення, використавши такий профіль. Так от там треба буде ще подивитися, наскільки буде виграш в аеродинамічній досконалості порівняно з сумарним опором від крила і від оперення. Ну, але щоб ви знали, такі профілі існують. І якраз для е Літаків типу літаюче крило, ну, для моделей літаків, для безпілотників, часто використовують саме профілі S-подібні різного виду, різного, якби, ну, різної форми, з, різний, з різним ступенем прогину оцієї середньої лінії, наскільки вона відрізняється від хорди. От, але, тим не менше, ось такі Сподібні профілі їх використовують. Хоча є варіант. Зробити, аероден... зробити літаюче крило і зі звичайним профілем, але там теж є свої нюанси. Якщо, ну, можливо, побачимо, може я запишу вам відео ще окремо про літаюче крило, коротеньке якесь. Ну, поки що у нас це не. Ми йдемо далі, не будемо на цьому зупинятися. Далі у нас, е... ну, класична схема я сказав, у нас є. Горизонтальне оперення, розташоване за крилом. Далі у нас іде схема безхвістка. Ну, це вже теж я тільки що зачепив цю тему. Літають ну, літак, літальний апарат, у якого відсутнє горизонтальне оперення. І, в принципі, може бути відсутнє і вертикальне оперення. Також воно може бути представлене у вигляді. Кінцевих шайб на крилі, наприклад. Тобто немає кіля у класичному вигляді, от такого е вертикального оперення нема. А є такі аеродинамічні поверхні, вертикальні шайби такі на кінцях крила. Такі, такі зустрічалися літальні апарати. Також зараз якось мода на безхвостки трошки. Пройшла. Ну, єдине, що безпілотники, невеличкі безпілотнички, роблять за схемою або без хвосток, або літаючих крил. Ну, та зараза, яка до нас прилітає, в тому числі якраз е шахідай іранський. Він також виконаний за схемою безхвостки. І в нього якраз <кій> немає вертикального оперення. Тут картинка. А у нього фюзеляж з боє... ну, з, цим, з бойовою частиною і двигуном. І крило трикутне, і за кінцівки, таких хвост... Ой, такі шайби на кінцях крила вертикальні, які виконують функцію якраз вертикального оперення. Безхвосткою, як правило, називають апарат, в якого є фюзеляж, Ну, такий яскраво виражений. тобто є... Видно, що це фюзеляж і окремо є крило. Якщо фюзеляжу немає, як такого, а крило має ну, досить таку товсту хорду в кореневій частині, і там розміщується корисне навантаження, то така схема називається літаюче крило. Тобто різниця між безхвост, безхвісткою і літаючим крилом полягає в наявності у безхвістки фюзеляжу. Для розміщення корисного навантаження. Ну, приклад літаючого крила. Ось є на картинці американський бомбардувальник b 2 Це такий яскравий представник схеми літаюче крило. Ну, можливо, на картинці краще показати вам його. От саме перший такий був представник з якого. Можна сказати, цей бідва він дуже на нього схожий, не знаю, мабуть, надихались інженери. Був такий літак. Здається, так він називався. Братів Хортом. Так. Були такі в Німеччині інженери, але це не вони, це тут зараз на фотографії. Щось вона погана. А, це уголок неба вона. Без ВПН не включиться. Ну, ось картинка така, художня буде. Картинка. Він насправді цей літак існував. Він здійснив один випробувальний політ. Але в цьому польоті відмовив у нього. двигун. І він, ну, коротше кажучи, потерпів катастрофу. Пілот не впорався з керуванням. Літак розбили, а це був кінець війни. І вирішили програму закрити вже, оскільки ну, не зовсім до того вже було. Тобто треба було розподіляти сили, час і гроші на інші питання. Тому програма була закрита, але залишилися ще напрацювання, залишився напівзібраний другий екземпляр. Він зараз перебуває в США в музеї. Коротше, був ось такий німецький літачок Хортен. Ну, фірма Готта його потім серійно планувала випускати, але до серійного випуску справи не дійшла. Коротше, за схемою літаюче крило. І там ще окрім того, що тут ну, така схема незвична була використана. Брати Хортен, ну вони взагалі проводили такі досить глибокі і широкі дослідження. Вони побудували величезну кількість планерів за схемою літаюче крило. Випробовували їх. І вони е, винайшли, е, ну, так, не, незалежно від інших, там були потім ще інші. І до них, і після них були е, якби дослідники, які також до цього прийшли, і в тому числі, так скажу, брати Хортен винайшли е, свою е, оптимальну залежність розподілення підйомної сили по розмаху крила. От. І, ну, Якщо цікаво, пошарте в інтернеті, погугліть. дзвіноподібний розподіл підйомної сили. Насправді, першим до нього прийшов Прантель десь в 1930 році він випустив статтю наукову, де роз, ну, виклав свої розрахунки, свої ідеї. Перша, у нього, перша стаття була, перша публікація. З приводу еліптичного розподілу, да, і, в аер... і в класичній аеродинаміці, воно якось так більш закріпилося і скрізь, коли викладають аеродинаміку, то говорять, що, якщо ось так умовно намалюємо, зобразимо літак, тут у нього фюзеляж, ми на нього спереду дивимося, то оптимальним розподілом аер... підйомної сили по крилу. Якщо от візьмемо половинку, ну трошки не так. Ось так будемо. Ну, тут, тут у нас буде лінія. Ай, лінія симетрії. Я, є, мабуть, лінію отак покажу. Ну, я тільки половинку намалював, розподілу. Е, ось тут у нас це у нас. Така епюра розподілу підйомної сили по крилу. І ось ця епюра, коли вона має еліптичний вигляд, то при цьому розподілу у нас лямбда ефективна. Тобто ефективна, ну тут F. Ще поставимо. Лямда ефективна буде максимальна. Ну, якщо пам'ятаєте, коли я розповідав про, е, про е, коефіцієнт індуктивного опору, він у нас дорівнює y у квадраті, поділений на π, лямда ефективна. Лямбда ефективна, воно дорівнює там геометричне подовження крила, е дорівнює геометричне подовження крила. Ну, я без індексу просто поставлю. І помножити на якийсь там коефіцієнт, такий називаємо літерою, є. Цей коефіцієнт, він дорівнює, е він е менше одиниці зазвичай для всіх. Е Крил, окрім еліптичного. Еліптичне в плані крило, у нього якраз і буде виконуватися ось цей розподіл за еліптичною формою. І, і цей коефіцієнт він тоді буде дорівнювати одиниці, і тоді у нас буде максимальний, максим, тобто, верніше навпаки, мінімальне значення. З точки зору подовження ефективного, мінімальне значення індуктивного опору. Ось. При всіх інших значеннях лямбда буде менша, і в результаті, оскільки вона знаходиться в знаменнику, в результаті це х у нас буде більший. Так от, окрім такого розподілу, сам Прантель і брати Хортени, вони, і потім ще американець, я забув його прізвище. Коротше, в Америці в 50-х роках також е, інженер один, який також займався, е, займався літаючими крилами, в тому числі, вони е, знайшли розподіл, так званий дзвіноподібний. Він виглядає ось так: при якому. Е, при якому. Ну, так, таким чином, За таким законом розподіляється підйомна сила по розмаху крила. І е, в результаті е, ну, виходить, нібито як навіть більше одиниці у нас цей коефіцієнт. Тобто індуктивний опір стає ще трошки меншим. Ну, там, Звісно, не в рази, а на якісь лише проценти, відсотки. Але тим не менше при такому розподілі, начебто, як виходить, у нас. Ще менше значення індуктивного опору. І крім того, при, при е, наявності стрілоподібності у крила, а якщо ви подивитеся на цей самий Хортен, да, літак Хортенів, то в нього є стрілоподібність, то ось це е, спрямоване донизу, е, ну тут я дуже, так, дуже великий намалював цей шматочок. Він насправді такий е, менш, меншого розміру насправді він. Значно меншого порівняно з основною частиною розмаху. Коротше кажучи, оця, оця невеличка частинка аеродинамічної сили, вона служить якби для балансування. Тобто можна використовувати не лише сподібні профілі, а і в тому числі профілі класичні, і кінцева частина крила вона буде такого свого роду як функцію ну, оперення виконувати в якійсь мірі. Тому, ну, я ж кажу, почитаєте, якщо захочете в інтернеті, пошукаєте про дзвіноподібний розподіл підйомної сили. Далі, значить, це щодо літаючих крил. Ну і ще останній такий, ну, насправді, є ще різні комбінації, ну, але в чистому вигляді остання схема це схема Качка. А, не остання. Зараз ми ще про одну схему згадаємо. Значить, Схема качка, у якої горизонтальне оперення знаходиться перед крилом. І якщо подивитися на. зараз ще раз включу малювалку, якщо подивитися на літак, ось такий намалюємо літачок і намалюємо ось тут крило. Намалюємо, у нас е, є якась аеродинамічна сила. Вона прикладується у нас у фокусі. ця точка у нас буде фокусом. То, е, як працює у нас класична схема? Класична схема у неї є ось горизонтальне оперення, стабілізатор, який створює, значить, у нас е, підйомна сила, а центр, центр мас, як правило, у, клас, у класичних літаків. Розташовується попереду фокусу для такої класичної схеми. І тоді у нас крило буде створювати відносно центру мас, літака буде створювати ось такий момент, направлений поздовжній момент, спрямований на, на, на пікірування. Да? М-крила. В даному випадку, якщо є підйомна сила. Е, і оперення у нас буде тоді створювати, ну воно так е, розташовується, воно, як правило, стоїть під від'ємним кутом атаки. Е, якщо у нас крило є, встановлюється під якимось певним додатнім кутом атаки, ну це не кут атаки, а кутом установки на літаку. То оперення робиться з від'ємним кутом установки, і на тому ж самому режимі воно працює, воно створює аеродинамічну силу, яка буде спрямована донизу. І відповідно відносно центру мас, оперення буде створювати момент, спрямований в зворотньому напрямку оперення. От. І так, коли у нас. Оскільки у нас. Е, і одна сила сила від крила має певне, певне плече, і друга сила, сила від оперення, також має певне плече. То при, е, при правильному підборі оцих е, моментів да, при е, розподілу плечей е, і при розподілу е, самих сил, у нас ми можемо, ну ми повинні по ідеї. Тобто, нам для того, щоб літак в крейсерському польоті був збалансований, ми повинні створити такі умови, щоб у нас М-крила дорівнювало М оперення. Ну і дорівнювало це і, і так. Трошки не дорівнювало, а в нас загальний момент літака МЗ. Тут іще індекс Z я забув поставити скрізь. Оскільки ми говоримо про, ми говоримо про поздовжній момент, який у нас діє по відношенню до навколо осі Z. Да, у нас осі координат розташовані таким чином, що у нас вздовж розмаху крила вісь Z якраз розташована. Тобто момент навколо осі Z, MZ буде дорівнювати нулю для збалансованого літака. А ще так, якщо записати, то МЗ всього літака буде дорівнювати MZ МЗ крила мінус МЗ оперення. Це у нас класична схема. Літак у нас з горизонтальним оперенням, яке розташоване за крилом. Так от, для наступної для, схеми, для схеми качка у нас трошки інша ситуація виходить. Ну, вертикальне оперення також позаду. крило у нас буде тепер трошки назад зміщене. І тут, десь в носовій частині, у нас буде горизонтальне оперення. І тепер у нас е знову ж таки підйомна сила крила. Знову ж таки, десь попереду фокуса. Ну, Насправді, тепер значно більш попереду у нас буде. Я так, ну, насправді я. Е Бо мені трошки важкувато буває читати лекції, бо я все таки не теоретик, а Я працював інженером. Мені е, важко сформулювати буває в дуже загальному вигляді якісь певні е, явища і е, ну, такі ситуації. Тому я якби одразу показую, що для такої схеми, для схеми Качка, центр мас повинен бути набагато далі від фокусу крила. Насправді він буває навіть ну, в залежності від співвідношення площ цих ну, оперення і крила, він може бути навіть ближче до, до, до переднього горизонтального оперення. Ну, якщо площа цього оперення невеличка, то десь буде тут так, трошки далі від крила, але все-таки далеченько від оперення. Ну, умовно тут десь позначимо, намалюємо. І тепер, щоб нам збалансувати ось цей момент, від крила МЗ, тут індекс поставимо зверху, а тут напишемо крила. Ось цей момент крила, щоб збалансувати, нам уже оперення, оскільки немає горизонтального, оперення розташовано попереду, і в нього, якщо ми вниз направимо аеродинамічну силу, тоді буде ще один момент, який в цьому ж напрямку буде діяти. А в нас на цьому передньому горизонтальному оперенні треба, щоб аеродинамічна сила була спрямована доверху. Ну, можемо позначати одразу як підйомну силу, оскільки тут буде грати важлив... ну, основну роль грає, я так називаю аеродинамічна сила, основну ту роль якраз грає підйомна сила в цій всій ситуації. От, е, Значить, у нас переднє горизонтальне оперення повинно також створювати не, е, не силу, яка буде вниз, як у заднього горизонтального оперення, а сила, яка буде також підйомною. Тобто, і тоді момент від цього оперення буде у нас протидіяти моменту крила. МЗ оперення. От. І. Е, Получається, що в нас така схема, вона дає хороший виграш в тому, що у нас оперення воно не, е, не є додатковим якби, опором, який ще й не створює підйомної сили, а ще й навпаки відбирає її частину. А у нас сумарна підйомна сила від крила і оперення, буде більшою, ніж для класичної схеми літака. Тобто, ну, якби, маємо тільки одні плюси, все класно. Але насправді все не так просто, і у, ц... у цієї схеми у неї є певні недоліки, головний з яких полягає в тому, що у нас, по-перше, для того, щоб нормально, ну на практиці нормально збалансувати літак, оперення переднє горизонтальне оперення доводиться ставити під кутом більшим, ніж кут установки крила. І в результаті при набіганні потоку під певним кутом атаки, у нас оперення переднє горизонтальне завжди працює на більших кутах атаки. Хай там не набагато, але тим не менше, там на 2-3 градуси завжди більший кут атаки, у переднє горизонтального оперення. І, наприклад, на зльоті і на посадці, коли літак. Працює на максимальних кутах атаки, щоб отримати максимальну підйомну силу крила. Переднє горизонтальне оперення також працює на цих максимальних кутах і є ризик вийти на закритичні значення кута атаки. І тоді відбувається зрив потоку на передньому горизонтальному оперенні. І це призводить, як показала практика, використання таких літальних апаратів. Призводить до різкої втрати підйомної сили, потік вже не обтікає так, як потрібно профіль цього оперення. Відбувається зрив, відбувається різка втрата підйомної сили, і літак, отримавши величезний ось цей момент від крила, здійснює так званий клювок носом. Якщо це відбувається на зльоті або на посадці, земля близько і можна просто не встигнути повернути. В нормальне обтікання, ну, в режим нормальної роботи оперення, і літак розбивається. Тому ну, це дуже небезпечне небезпечне явище для цієї схеми. Його можна уникнути. І ті, хто займаються цими схемами, е, ну, роботою з, з літаками за схемою е, Качка, е, можна підібрати певним чином. Співвідношення там, ну, коротше кажучи, підібрати параметри е такої схеми, щоб цей, е це явище не відбувалось так різко. Тобто, ну, цей клювок, ця втрата підйомної сили не відбувалась різко. Ну, але це важка праця і ну, багато проблем з цим пов'язано. Тому є от і переваги у цієї схеми, є і недоліки. І як е під, е ну, такі різновид. Ще як розвиток подальше цієї схеми качки є ще така схема, яка називається тандем. Коли у нас переднє горизонтальне оперення, воно вже стає не оперенням, а стає таким самим рівноцінним крилом. Тобто його площа, от у нас на картинці тут площа горизонтального оперення невеличка, у крила побільше значно. Якщо площа буде співставною, то це у нас вже буде вважатися схемою тандем. Тоді у нас, ну, ідея та ж сама, принцип роботи той же ж самий. Єдине, що у нас центр масу тандемної схеми, одразу наперед скажу. Центр мас для тандемної схеми, він розміщується взагалі ближче до переднього крила. І е, тут, якби теж є своя перевага, що у нас. Два крила створюють підйомну силу. І немає ну, зайвого, нема оперення, яке створювало би тільки опір, і, і силу, яка ще й донизу спрямована. Але е, збалансувати цю схему, е, коротше кажучи, для того, щоб ці моменти були рівні в на певному режимі, да, на, на, на режимі горизонтального польоту. Е, ну, так, досить проблематично збалансувати цю схему. Е, і в результаті, коли літак, е збалансований за тандемною схемою, е він е ну, доводиться так погратися з кутами установки цих крил. Що в результаті аеродинамічна досконалість тандемної схеми виходить навіть трошки гірша, ніж у класичної. Ось тому також є свій недолік. Тобто, у кожної з цих аеродинамічних схем, ну, це треба присвячувати. Ціле заняття, щоб я і так вже трошки відхилився, хотів трошки вам інше розповідати. Ну, зайшов уже сюди в цю тему. Ну, коротше кажучи, тут у кожної схеми є як свої переваги, так і свої недоліки. І в принципі, практика більш краще всього це демонструє, що якби інші схеми давали одні лише переваги, то сьогодні ми б вже не бачили літаків. Виконаних за класичною схемою аеродинамічною. Але, тим не менше, практична більшість літаків, подавляюча більшість, якраз виконується за класичною схемою, тому що вона найбільш проста у е, своїх, е, ну, скажімо так, по-перше, у виконанні, по-друге, у. Е, Убалансування, ну, у, у тобто, досягти, отримати. Це ми говоримо зараз лише про статичну стійкість. ці моменти це лише статична стійкість. Або ще її називають стійкість за перевантаженням, коли розглядається стійкість від, ну, від дії сил. Така. Тобто, ну, нам треба збалансувати сили і момент. А ще е, є ще так звана динамічна стійкість, е, стійкість по швидкості. Тобто, ну там дуже багато різних нюансів, які е, дуже важко насправді е, досягти їх збалансованості, досягти е, задовільних характеристик для схем відмінних від класичної. Тому е, класична схема є найпростішою з точки зору. Готового літального апарату. Тобто, коли у вас літальний апарат, ви от його спроектували, довели, випробували, довели. І все, у нього він готовий до експлуатації. Оцей шлях пройти з класичною схемою набагато простіше, ніж з усіма іншими. Е, ну, Ще одне таке теж з практичної точки зору. Значить, ще один нюанс. Для класичної схеми, ну, в принципі, для схеми тандеми-качка також це їх стосується. Значить, ось це положення центру мас, воно не є забитим в одну якусь точку, а є певний діапазон. Є певний діапазон, в якому можуть для, для даної конкретної схеми, так, вертикальними лініями зеленими. По осі Х, якщо ми розглядаємо, якщо ми розглядаємо е, повдовжнє балансування, то по осі Х є певний діапазон для Ну, я його так дуже широко намалював, е, реально він набагато вущий. Ну так, щоб умовно просто показати, що є певний діапазон е, дельта X, де може розташовуватися центр мас. І при цьому ми отримаємо ну, за допомогою балансування літака, тобто за допомогою ще використання аеродинамічних додаткових поверхень, рульових поверхень, можна збалансувати літак в межах ось цього діапазону положення центру мас, центру літака. Ось. І, і, і залежність, ну, тобто стійкість керованість літака буде задовільною в цьому діапазоні розташування центру мас або центру ваги, якщо ми силу розглядаємо силу тяжіння же літака. Е, так от, для таких схем, для класичної, для качки, тут він цей діапазон такий, ну, відносно широкий. А для схеми безхвостка або схеми літаюче крило, у них особливість полягає в тому, що цей діапазон центровок, так званий, діапазон, можливо, дозволеного розташування центру мас, він дуже вузький. Він набагато вужчий, ніж для класичної схеми. І чим це погано? Це погано тим. Чому у нас ну, розташували десь в одній точці центр мас, да, центр ваги для літака, і все, і класно. Але насправді в польоті у нас, наприклад, використовується пальне. І бак у нас розташований десь в якомусь конкретному місці, наприклад. І коли це пальне його стає менше, то у нас вклад в розподілення мас. Літака цього баку з пальним він стає набагато менший. Момент відносно центру мас його менший. І у нас сам центр мас зміщується. Наприклад, якщо ось так як я намалював, тут центр масса, тут у нас був бак, то центр мас у нас піде вперед. Оскільки тут є якісь об'єкти, якісь елементи, які важать більше. Ну, як важать, вони тобто є, вони є, вони створюють свою силу тяжіння. А тут у нас пропала сила тяжіння, певно. І у нас передня частина починає переважувати, центр мас зміщається, центр ваги зміщається вперед. І у нас вже центровочка пішла, тобто, цен, точка, приклад, точка центру мас повзла вперед. І для схеми літаюче крило вона може виповзти таким чином. Дуже легко причому вона виповзає за межі цієї зеленої зони, допустимих центровок. І тоді вже літак такий, він не зможе бути збалансований навіть за допомогою аеродинамічних поверхонь додаткових там, рулів. Е, ну, Тому що ці, ця, цей діапазон він розраховується е, з урахуванням дії якраз іще і ще й рулів. Тобто, ну, звісно, є, е, правда, є. Діапазон центровок, який е, для е, Ну, ладно, не буду зараз на цьому. Краще це, це треба теж окрему лекцію, щоб зараз уривками наговорю, воно і ви не сприймете і не, не запам'ятаєте, і я ще десь помилюсь. Коротше кажучи, основна ідея в тому, що для е, літаючого крила і для безхвостки у них дуже маленький діапазон, у цей центровок запасу. І, ну, ця, ця зона вона називається зона е, запасу центровок. Е, і е, вона дуже, дуже маленька, і при, де, при випрацюванні, або якщо цей літак несе якесь корисне навантаження, наприклад, бомбу, да, яку він в польоті повинен скинути. І знову ж таки зміняється баланс, да, змі... е, розподіл е, мас по літаку. І міняється центр літака, він сповзає або вперед, або назад. Тому от літаючі крила це теж така дуже велика специфіка. Ну, Є насправді рішення навіть для літака, який є статично нестійким, зараз використовуються системи керування електродистанційні, в яких в контур керування включений комп'ютер. Цей комп'ютер допомагає за допомогою того, що він весь час рухає рульові поверхні, і літак якби, ну, балансується за допомогою рулів. І ну, перебув, може перебувати в збалансованому положенні. Тобто пілот не справився би з цією задачею, тому що там ну, дуже швидко треба реагувати і дуже чітко на зміну цих моментів, на зміну. Балансуючих оцих факторів. Ну, цю роль виконує комп'ютер, і тому е в наш час стало можливим широке використання цих схем, літаюче крило і е безхвостка навіть для е ну, літаків, великих літаків. Тому що, в принципі, ну, безпілотники за схемою літаюче крило досить широко використовуються, оскільки у них, е ну, по-перше, запаси пального, якщо це бензиновий двигун. Вони невеликі, їх можна розмістити приблизно в центрі ваги літака. І тоді випрацювання пального воно сильно не вплине на зміщення центру ваги. А ну, і ніякі, як правило, ці літачки вони ніякі додаткові маси, ніякі об'єкти з себе не скидають. Ну, коротше кажучи, там набагато легше забезпечити стале положення центра ваги. Для великого літака це більша проблема. Тому і літаки великі за цією схемою, вони рідше зустрічаються. Ну це по аеродинамічних схемах, да, щось я трохи більше часу потратив, ніж планував. Давайте тепер перейдемо до, повернемося, повернемося до нашого літачка. Значить, я підготував для вас третю лабораторну роботу. В якій вам необхідно буде створити модель ось такого літачка за класичною схемою ми його будемо створювати. У нього є, окрім крила, у нього є ще фюзеляж. У нього є дві балочки, на яких кріпиться вертикальне оперення і горизонтальне оперення. Ось. І оцей літачок, його вам треба буде змоделювати. І е, до чого я це все вів? До того, що ми розглядали крило, лише крило. Тепер ми розглянемо ще е, додаткові е, якби елементи, оскільки у нас класичний літак за класичною схемою він складається з елементів, які можна умовно ще розділити на два типи. Тобто, це елементи, які створюють підйомну силу. Яка е, на порядок більша, ну, умовно так, да, приблизно на порядок більша, ніж сила опору. І є елементи, які створюють в основному силу опору. Це е, от в нашому випадку це буде фюзеляж і буде балка. Тобто підйомної сили вони фактично не створюють, ну там на фюзеляжі насправді невеличка підйомна сила виникає. І ми по розподілу тисків можемо побачити навіть, що у нас знизу є певний підпор. Тут помаранчева навіть така зона. А зверху у нас все таке блакитненьке. Тобто тут розрідження, тут у нас е виникло таке якби надлишковий тиск. От, ну, Але тим не менше, ця, цей ігри, цей які ну, підйомна сила, вона буде дуже-дуже невеличкою, на порядок, практично меншою, ніж о, сила опору, яку він створює цей фюзеляж. Ну і те ж саме з балкою, балка взагалі у нас ніяких. Окрім опору, нічого не створює. От. І є у нас крило, яке створює підйомну силу, є у нас вертикальне оперення, яке створює аеродинамічну силу. Ну, вона не підйомна, вона у нас тут така бічна аеродинамічна сила. Тобто, в залежності від кута ковзання, вона буде в той чи інший бік спрямована і у нас є стабілізатор, який створює аеродинамічну силу, яка буде, ну, в залежності також від кута атаки, вона буде або прирощення її буде або вниз, або вгору спрямована. Ну і роль стабілізатора полягає в тому, щоб, ну я вже малював на картинці, щоб компенсувати момент, який буде створюватись підйомною силою крила. От. Ну і Перша, е, якби, перша задача от в цій якраз лабораторній роботі, яку ви виконаєте, третя лабораторна робота. Ось її протокол, я її вже скинув вам на Google Диск. Там в папці лабораторні роботи ви можете її знайти. Е, перша задача це навчитися моделювати е, такі об'єкти. Тобто, окрім самого крила, задавати фюзеляж, задавати додаткові елементи. Які також в даному випадку у нас балка є також типом, елементом типу фюзеляж. Ну так, як в пансімі розбиті елементи на типи, то балка тут у нас також типу фюзеляж. Е і є оперення, яке у нас типу крило, але його ну, функціонал, його розташування, наприклад, вертикальне оперення у нас повернуте вертикально. І е, його функціонал і розташування відрізняється від крила, але для Пансіму це елементи типу крило все. І от нам е, вам верніше, в першу чергу, треба буде навчитися задавати таку модель. Ну, Насправді, задача у вас буде дуже спрощена порівняно з тим, як могло би бути. Я вам, Оскільки у вас одразу є е, в папці в папці PanSim Models, у вас є модель Scout. І ось я якраз цю модель, зараз я її от порахував і відкрив як, ну, таку візуалізацію, презентацію на екрані. Тобто, у вас є готовий приклад, з якого можна, в який можна підглядати. <кій> Значить, і вам потрібно буде, коли ви побудуєте, перша, перший великий етап роботи це буде якраз побудувати на підставі ось такого ескізу, який я вам тут розмістив. І таблички, побудувати вашу модель от такого літачка. Далі ви, тут буде перша частина роботи, якраз буде описання того, що ви робите. Ви будете тут вписувати свої дані. І коли побудуєте ви цю модель, ось вона у вас буде готова. Вам необхідно буде по, отримати її, подивитись, її аеродинамічні характеристики. Побудувати. Графіки залежності, це ігри від кута атаки. Це вже це ігри для всієї моделі. Хоча, по факту, основну підйомну силу створює крило, тому приблизно можна представити, що у нас це ігри крила буде дорівнювати це ігри у всього літака. Залежність буде однакова. Далі побудуєте поляру крила і моделі. Тут написано крила і моделі, тому що ви. Е, окрім того, що ви побудуєте всю модель, ви візьмете також окремо розрахунковий файл для чистого крила, так як у вас було в перших роботах. І е, це крило також порахуєте на тих самих режимах І побудуєте на одному графіку дві залежності. Перша залежність, от у мене синенького кольору, це поляра крила, друга залежність це поляра всієї моделі. Як бачите, вони, поляра моделі вона здвинута, сунута вздовж вісі CX праворуч. Тобто для відповідних режимів, для відповідних кутів атаки, у нас опір всієї моделі буде на якусь величину більше, ніж опір чистого крила. Тобто У нас модель з точки зору аеродинаміки. У нас весь лід, модель всього літака відрізняється від моделі е, крила. В основному тільки опором CX. От. Ну і побудуєте ще також ще дві залежності. Перша залежність це у нас аеродинамічна досконалість. Також і для крила синенька, і для е, моделі ці, цілої. Для всього літака. Е, такого помаранчевого кольору залежність. Бачимо також, що з наявністю інших елементів, додаткових елементів, а аеродинамічна досконалість суттєво падає, максимальна аеродинамічна досконалість. Суттєво падає. І далі останній графік, який вам треба буде побудувати, остання залежність це залежність коефіцієнту поздовжнього моменту літака від кута атаки. От. І потім вам треба буде подивитися, співставити два цих графіки між собою, вони, як правило, ну, часто користуються ними в парі. Для чого співставляти їх? Для того, щоб от на, цьому, на цьому графіку, що ми бачимо, е, коли я вам там малював е, моменти, да, які діють на літак. І там сумарний момент, повздовжній момент, він, буде, він дорівнює моменту крила мінус момент Е, і ця різниця, вона на різних, на різних кутах атаки матиме різне значення. От. І Якщо ми розглядаємо літак статично, який вважається статично стійким то на такий літак повинні діяти при. Ну, ладно, малювати вже поки що не буду. А, ну хотів, давайте, мабуть, все-таки картинку вам покажу зараз одну. Зараз. Е -е, тут у мене десь була В практичних роботах, здається, так, ось тут. Е -е, збільшу, щоб було краще видно на екрані. О. У нас на літак діє е, момент від крила МЗ і момент від горизонтального оперення МЗ. І їх різниця е, буде, якби, ну, те, тим результуючим моментом, який діятиме на літак на певному режимі, на певному куті атаки. І е, ну, МЗ у нас так само для МЗ так само, як для. Е, так само, як для аеродинамічних сил. В аеродинаміці ми будемо оперувати не самим значенням моменту, не в ньютонах на, кіло... на... на метри. А, ну, не в ньютонах на метри, а, на... а оперувати їх коефіцієнтом цього моменту. Тобто, у нас для моменту також, е... Я не пам'ятаю, тут в лекціях була формулка. А, лекції, лекції. Здається, тут у мене було. Десь, десь, десь. Ні, не тут. Четверті, що? Мабуть, не. А де ж я. А, ось! знайшов. Як ми бачимо на, цій, на цьому слайді, от є формула, яка, в якій записаний момент, ну, розписаний, чому дорівнює момент в повздовжній момент. Що, з, яких, з яких складових Він складається. Тобто, у нас так само, як для аеродинамічних сил, тут присутній динамічний опір рав квадрат на 2. Далі у нас є коефіцієнт моменту, так само, як для для аеродинамічних сил, були коефіцієнти сил да, підйомної сили опору, це Х, це Y. Так само ми вводимо значення коефіцієнту моменту. Ну І тут також площа площа крила і ще один характерний характерний лінійний розмір. Ну В даному випадку це крила, Оскільки це формула для МЗ для з МЗ чистого крила, Тобто без, ну, не для літака, а для тільки лише крила. Якщо ми будемо розглядати МЗ літака, то тут буде плече прикладання цього моменту, тобто від центру мас до, до точки прикладання аеродинамічної сили. Тобто, якщо взяти. Умовно, ось цю частинку, да, квадрат 2 S. це частинка та ж сама, вона спільна, якби ну, досталася моменту е, у спадок від, е, си, від цієї сили, да, яка у нас аеродинамічна сила, яка створює цей момент. тобто РОВ квадрат на S. Лише у нас тут додався свій коефіцієнт коефіцієнт моменту і лінійний параметр. тобто для для крила це буде хорда, для, ну, хоча насправді тут не зовсім це хорда повинна бути. Це повинна бути також різниця точки прикладання точки прикладання сили і тієї точки, відносно якої ми якраз за цей момент заміряємо. Ну, умовно, для загального випадку, якби це так записано в вигляді хорди. Коротше кажучи, до чого я це все вів, це до того, що у нас ми будемо користуватись, оперувати не самим моментом, а коефіцієнтом цього моменту. От. І, і для коефіцієнту моменту також будується в аеродинаміці для того, щоб його оцінити, будується залежність. І ви цю залежність будете у себе також будувати. Залежність МЗ до цього коефіцієнту повздовжнього моменту від кута атаки. Ну, Тут на графіку показана залежність від CY, що, в принципі, майже те ж саме, єдина різниця буде між цими залежностями в розмірності цієї вісі, цієї шкали. А оскільки у нас CY від кута атаки залежить практично лінійно, то і вигляд цієї залежності буде однаковий, що для МЗ по альфа, що для МЗ по ЦІ. Єдине, тільки, я ж кажу, різниця буде в тому, що тут будуть градуси, а для ЦІ тут буде значення ЦІ, і ну, значення ці будуть відрізнятися між собою. Е, так от, а вид залежності буде той самий. І характер, вигляд вид, вид цієї залежності буде говорити нам про те, яким у нас є літак з точки зору стійкості, статичної стійкості. Якщо ця крива буде виглядати ось так, як, ну, я її кривою називаю, залежність, ця залежність буде виглядати так, як отут от у мене показано на моєму графіку, тобто вона буде спадаючою. То ми коли на неї подивимося. І чому я задав саме по куту атаки, щоб ви е, краще зрозуміли, засвоїли фізичну суть цієї залежності. Тобто, що ми зараз бачимо? У нас є якась певна характерна точка, в якій ця залежність перетинає вісь е, альфа, вісь кутів атаки. Е, в цій точці МЗ буде дорівнювати нулю. Якщо коефіцієнт МЗ дорівнює нулю, Значить, і сам момент буде дорівнювати нулю І це у нас МЗ якраз МЗ всього літака. Тобто різниця між МЗ крила і МЗ ГО І в результаті у нас на літак не буде діяти ніякого моменту відносно центру його маси. Тобто літак не буде. ну або центру ваги. Літак не буде прагнути ні задерти нос, ні, ні опускати нос. <кій> в результаті. У нас літак буде збалансований. І в цій точці ця точка, ну тут написано стрімірований. Ну, мається на увазі, е, ну, це вже такий більш аеродинам... а, авіаційний нееродинамічний, а авіаційний термін, практичний термін, стрімірований. По суті, тут в цій точці літак буде збалансований. Ось е, така важлива характерна точка. І тепер, якщо від цієї точки ми підемо в бік зменшення кутів атаки, тобто ми починаємо опускати ніс літака. От на цьому куті атаки, тут у мене приблизно 4 градуси, якщо ви бачите. Я трошки краще зроблю. Ну тут цифри нема, але орієнтовно по точках 1, 2, 3, 4, 5. ой, 1, 2, 3, 4, 5, 5 градусів. Тобто кожна точка відповідає одному градусу кута атаки. В точці, де кут атаки дорівнює 4 градусам, літак у мене збалансований. Значить, для того, щоб літак у мене був збалансований, він потік на нього повинен набігати під кутом атаки в 4 градуси. Якщо я тепер почну опускати ніс літака, буду зменшувати кут атаки, зменшу його, наприклад, до нуля. То ми бачимо, що в нулі на літак почне діяти коефіцієнт моменту, він буде не, не нульовий, він буде, від він буде додатній. Він буде додатній. І, да, і тут я прийшов до того, що забув сказати дуже важливу річ. У нас момент цей МЗ, він вважається. От тут є картинка. Значить, ось МЗ, бачите. Да? Ну, тут в езометрії трошки не дуже зручно. Ну, по суті, МЗ більше нуля намальовано і написано. Більше нуля МЗ той, який буде діяти за годинниковою стрілкою. Тобто буде прагнути задерти ніс літака. МЗ, який буде діяти за годинниковою стрілкою, або який буде. Ну, якщо літак летить у нас вліво. МЗ, який буде ну краще запам'ятайте так. МЗ, який прагне задерти ніс літака, збільшити кут атаки, вважається додатнім. МЗ, який буде е, прагнути опустити Ніс літака, е, вважається зі знаком мінус. Ну, ось Картинка у вас на відео це збережеться, якщо потім забудете пере, передивитись. Ну або в інтернеті пошукаєте моменти, які діють на літак. Ну, по всім іншим осям також МХ у нас, якщо дивимося на літак спереду, то додатній, у нас МХ буде діяти на те, щоб накренити літак. Ну, якщо дивимося спереду на літак да, проти його польоту, то літак буде прагнути накренитись ліворуч, підняти праве крило догори, значить момент MX додатній. Ну і МЗ прагне розвернути літак ліворуч. Якщо ми дивимося згори на літак, то МЗ додатні вважається той. ой, не МЗ, а МГ додатні вважається той, який прагне розвернути літак ліворуч. Ну, у нас зараз більше всього, найважливіший на цьому етапі момент це момент МЗ. Оскільки літак у нас. ну, Симетричний, то в принципі оці моменти МХ, ну, з ними також треба працювати, звісно ж, але зараз вони нас менш цікавлять, ніж момент МЗ, який треба, ну ще на етапі конструювання його, це в принципі найбільша проблема, щоб створити збалансований літак. стійкий, вибачте, стійкий не збалансований, стійкий літак, повздовжньо-стійкий літак. Е, тому е, якби, ну, в першу чергу розглядається момент МЗ, його дія. В принципі, все, е, решта дво, два моменти, які залишились, вони ну, їх дії е, йде за аналогією. Тому, ну, якби, якби у нас була окрема лекція, окремий час, я би вам ще про них теж розповів. Тут матеріал є, але зараз поки що саме головне, пройдемо, це момент повздовження. Так от, Е, тепер, якщо ми подивимося, тепер ми узнали знаки да, моментів. Якщо ми подивимося, тепер, що е, ми опустили ніс літака. Да, ми опустили від 4 градусів до нуля, атаки зменшили. Е, тепер у нас при опусканні носу от на цій залежності, ми побачили, у нас з'явився МЗ зі знаком Плюс. Тобто цей момент МЗ зі знаком Плюс, він буде діяти, як ми вже подивилися по верхній картинці, діяти вгору. Тобто він буде прагнути підняти нос літака. Ми опустили ніс літака примусово, і у нас виник момент, який ми підняти ліс, ніс літака вгору. І чим більше ми будемо опускати ніс літака, тим більше значення моменту, який буде виникати у цього літака, який має ось таку залежність. І відповідна зворотня картина, якщо ми будемо задирати ніс літака, збільшувати кут атаки, наприклад, до 10 градусів, у нас виникне момент МЗ з від'ємним значенням. І цей момент буде прагнути опустити ніс літака. Тобто літак у нас буде статично стійкий вважатися. Оскільки е при відхиленні його від збалансованого положення буде виникати момент. Які буде прагнути повернути літак в те саме збалансоване положення. Отже, коли залежність МЗ по куту атаки або по цей має отакий спадаючий вид, тобто зі зростанням кута атаки, МЗ у нас зменшується і ну, переходить в певній точці в від'ємні значення. Такий літак у нас вважається стійки, статично стійким. І ось тут червона лінія, да, устойчивий. Далі. Е, далі, далі, далі. Далі, якщо я буду конфігурувати свій літак, е, ну, от я зра, одразу вам його постарався сконфігурувати так і задати вам е, завдання так, щоб у вас цей літак вийшов також баланс... стійким, статично стійким. <ганування> Якби у мене, наприклад, оперення, плече оперення і кут установки оперення були іншими, коли, наприклад, май, май, був менший, менше плече оперення стало раптом. Я ближче присунув до крила оперення, <кханування> то я зможу прийти до того, що у мене залежність буде схожою на ну, буде близькою до тієї, яка ось чорним кольором намальована. Тобто у мене МЗ не буде залежати від кута атаки або від ну від, ЦІ, ну, від кута атаки. Ми зараз дивимося. Тобто МЗ ляже в 0 і не буде ніяк реагувати на зміну кута атаки. Е, такий літак у мене буде вважатися тоді нейтральним. Тобто ми будемо з ним робити що хочемо, задираємо йому ніс, він так і летить з таким кутом атаки. Опускаємо ніс, він летить з таким кутом атаки. Тобто, нейтральний літак, це ще не біда, але це дуже некомфортно для керування таким літаком. І третій випадок, відповідно. Коли у мене МЗ по куту атаки або по ЦІ, зростаючий характер має. Тобто, дзеркально ну, виглядає до першого випадку. Тоді у мене при зменшенні кута атаки буде з'являтися момент, який буде прагнути ще більше зменшити цей кут атаки. І відповідно, при, при зростанні кута атаки, буде з'являтися момент, який прагнетиме ще далі дезбалансувати літак. Тобто ще більше ну, задерти ніс. Такий літак буде у мене нестійкий, статично нестійкий. Тобто, по виду цієї залежності, ми можемо сказати те, про статичну стійкість нашого літака. Чи буде він статично стійкий, чи буде він статично нестійкий або нейтральний. Ще важливу роль відіграє е, градієнт нахилу цієї кривої, е, він впливає на запас стійкості, тобто, чим ближче у нас ця крива буде до горизонтальної, да, до, до виродження в нейтральний літак. Тим літак буде менш статично стійкий. Тобто, він буде, от ми його вивели з положення рівноваги, да, збільшили кут атаки, Він буде прагнути повернутись до цього зрівноваженого положення. Але момент буде дуже маленький, і він буде робити це дуже повільно, дуже ну, вяло реагувати на це на це. На це е Ну, коротше, на цей фактор, на цей фактор впливу на його збалансованість. І навпаки, якщо ця крива буде дуже круто спадати, тобто ми змінили атаки на 1 градус. А у нас МЗ вирос дуже і дуже. Такий літак буде е, мати е, величезний запас статичної стійкості. Буде це називатись. Але. До чого це може призвести? Це може призвести до того, що, от, наприклад, вертикальний порив вітру да, збільшує кут атаки. Збільшує кут атаки, літак прагне повернутися, опустити ніс, вертикальний порив вітру вгору, наприклад, діє, да, збільшує кут атаки. Літак прагне зменшити кут атаки у відповідь. Виникає момент МЗ. І цей момент МЗ, якщо він буде дуже великий. То він літак дуже різко опустить ніс і перескочить оте збалансоване положення, цю точку балансування, уйде в додатні значення МЗ і від'ємне відповідне значення кота атаки, наприклад. А там у нас теж дуже круто, ця пішла крива, і теж дуже велике значення. Ну, коротше кажучи, якщо ми побудуємо: Побудуємо залежність. Тут у нас ну, хай по часу буде. да? А тут у нас буде по е, куту атаки альфа. То у нас е, літак був на якомусь куті атаки, да? і ми його змінили поривом вітру. Він збільшився. Літак прагнутиме його зменшити і перескочить кудись сюди. Потім він буде прагнути його збільшити. І почне наростати кут атаки, і може перескочити далі, навіть ще в більше значення, ніж було тут. Ну і так далі. Тобто, ми можемо отримати літак, який буде, його кут атаки буде ну в розход піде. Коротше, буде збільшуватися з кожним іншим наступним клювком, більше і більше ставати. Тобто, такий літак, він буде статично стійкий. Але він отримає динамічну нестійкість. Тобто його буде дуже важко збалансувати потім навіть рульовими поверхнями. Ось такий літак збалансувати дуже важко. Тому має роль не тільки сам вид цієї залежності, а ще е градієнти її наклону. Тобто, наскільки круто вона буде спадати ну, зі збільшенням кута атаки. Значить, за статистикою, за статистичними даними, да, по, ну, так, в літакобудуванні прийшли до таких. Ну, цю інформацію насправді дуже важко десь ви вицепити, вичепити. Навіть в підручниках про це чомусь не пишуть. Ну, з, з практики у вас гарантовано буде більш-менш непоганий літак і динамічно і динамічності. В нього буде достатній запас е, статичної стійкості. І при тому він буде досить маневреним. То, е, тоді, коли у вас ця крива буде мати нахил. Е, причому крива її треба побудувати вже тоді не по куту атаки, а по Цік якраз. Отак як тут. Тобто МЗ по цей. Ну, уявімо, що тут у нас не Альфа, а це і от коли МЗ по цей її е, співвідношення, так, впро, ну, коротше кажучи, там насправді похідна, е, ЦІ, е, похідна МЗ по цей повинна дорівнювати 0,25. Е, а фактично, тако якщо на пальцях, що це означає, це в даному випадку, оскільки у нас ця крива, вона схожа дуже на лінію, має да, майже лінійний вид. На Ділянці до, до критичних ну, робочого діапазону кутів атаки. От Якщо ми подивимося на цю картинку, тут у нас є така ніби як ну, ложечка така, таке за, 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 закручення цієї залежності, це зона вже за критичним кутом, або близькі, близькі до, до критичного кута атаки, або за критичного кута атаки. Тобто на робочому діапазоні кутів атаки, у нас ця залежність практично лінійна. Так от, співвідношення, Ми беремо співвідношення МЗ по ЦY до ЦY. і оце ну, прямо з графіка, якщо ми візьмемо, то коли це співвідношення буде близьким до 0,25. Тоді у нас літак буде ну, хорошим у всіх відношеннях. Тобто він буде статично стійкий і він повинен бути гарантовано і динамічно стійкий, і мати ну, такі задовільні характеристики маневреності. Тобто, ну, так, для себе просто запам'ятайте, що співвідношення МЗ до CY повинно складати от по цьому графіку, по такому ж графіку. Але коли тут будуть не альфа, а буде це Y. От коли ми поділимо, візьмемо якусь ділянку. візьмемо, наприклад, від 0 до одиниці це Y. І, і візьмемо значення від 0 МЗ до МЗ при цей рівному одиниці. Візьмемо абсолютну величину цього відрізку. І візьмемо одиницю це Y. При зміні від 0 до одиниці ці ігрека, МЗ повинно змінитися приблизно на 0,25. Отак. Така от інформація. Коротше, е ну зараз на цьому етапі в вашій роботі вам достатньо буде просто отримати залежність МЗ по куту атаки, який буде мати ось такий вигляд, тобто спадаючий. Якщо у вас буде якийсь він інший, получиться, ви в висновках. Робити поки що нічого не треба, просто в висновках напишете, що тут у мене вийшло за характером. За характером цієї залежності робимо висновок, що у нас е, літак є або нейтральний, або близький до нейтрального, або, або взагалі статично нестійкий, якщо такі будуть варіанти у когось. Ну не повинно бути, але раптом. Е, і ще один момент, я почав з того, що ми співставляємо залежність аеродинамічної досконалості і залежність МЗ по одному якомусь параметру. Вони повинні ці два графіки, коли ми їх розглядаємо парою, відповідно вони повинні бути обидва або по куту атаки Альфа, або обидва по цей, якщо ми дивимося МЗ по цей. Тоді ми будуємо і кап Це ігри, він буде теж такий самий, але тут будуть інші значення. Так от, для чого їх треба співставляти? А для того, що ну, чисто логічно ми дивимось, коли у нас літак збалансований, на нього не діє ніякий момент Z дорівнює 0, ми отримали в даному випадку кут атаки 4 градуси. Тобто, ми знаходимося у крейсерському польоті. І що нам потрібно в цьому крейсерському польоті? В цьому крейсерському польоті нам бажано, щоб аеродинамічна досконалість нашого літака була максимальною. Тобто тут е у нас максимальна, якщо для, беремо для літака помаранчевий графік, то тут у нас максимальна аеродинамічна досконалість при 5 градусах. Але 4 градуси тут буде ну, теж кутата. Теж, в принципі, зона цих максимальних значень. Тобто, коли ви будете проєктувати якийсь свій літак, ви побудуєте для нього залежності CY і CY, аеродинамічна досконалість, вам треба слідкувати за тим, щоб ваш літак був збалансованим ось в цій зоні, де у вас спостерігається якраз ця ну, зона екстремумів, зона максимумів. Аеродинамічної досконалості. Ну, в ідеалі, коли це буде взагалі сам точка максимуму. Ну, для цього треба попрацювати з балансуванням, тобто змістити цю точку ще трошки праворуч, точку перетину. Ну, задача це насправді така, трошки займає часу. От. <кій> У мене є лабораторна робота на цю тему. Я її вам е, можу дати як факультативно, тобто не обов'язково для виконання, тому що, ну, хоча б було б бажано би обов'язково. Це те, чому я не згодний з тим, що нам обрізали, нам тільки півсеместру дали на аеродинаміку. Ла, це взагалі фігня повна. Я не знаю, як вам можна дати весь матеріал, якого у мене досить багато. Тобто, я, мабуть, у вигляді факультативу. Скину вам лабораторку по балансуванню літака. Які фактори впливають у нас на цю залежність? І е, ви, ті, хто захоче, у кого буде час і бажання, <кій> можете її виконати. Я не буду від вас її вимагати обов'язково, але для себе, кому це цікаво, кому потрібно, ви її зробите і будете в курсі справ. Е, тобто, ну як додатковий плюсик. Я вам її скину. Буде у вас робота, щоб ви ну, орієнтувалися. Так, це щодо статичної стійкості і до балансування літака. І ще у вас в цій роботі буде е ось така, таку частинку: я сюди включив. Таку табличку. В цій табличці е ми розглянемо. Окремо опір кожного з елементів, які, ну, кожного з основних елементів, з яких складається наш літачок. І я цю табличку, я її ще трошки допрацюю, сюди ще один стопчик вставимо, верніше ще два стопчика. Чому? Тому що спочатку я е, робив, е, як я виконував, так, дивіться, у нас вже час заняття закінчується. Давайте так. Давайте зараз ми зробимо перерву. І на наступній парі я, значить, уже не встигаю про, ну, я ще не встиг розповідати про цю роботу. Я закінчу розповідати про виконання, тобто ми, у нас все-таки вийшла як би лекція, да, перша пара. А друга пара буде теж такий мікс лекції з лабораторкою, але більше частина буде про те, як. Саме виконувати цю лабораторну роботу. Ну і так тільки закінчу. По суті, що тут буде табличка, в якій у вас буде позначено опір кожного внесено, опір кожного окремого елементу. Щоб ви оцінили для себе і так, ну, орієнтувалися, які елементи літака створюють, яку долю опору створює кожен з елементів основних літака. Як впливає на загальний опір всього літака? А чому дві буде таблички? Ну, дві, дві, дві схожих колоночки і ще дві таких самих. Тому що у нас, е окрім того, що кожен з елементів створює свій опір, коли вони зібрані докупи, зібрані у вигляді літака, вони впливають ще також один на одний. І найбільше це спостерігається в зоні якраз. Поєднання фюзеляжу і крила. Я тут картинок трошки понавибирав з інтернету. Тобто в зоні сполучення, в зоні з'єднання крила і фюзеляжу, за рахунок того, що у нас потоки, які обтікають геометрію крила і потоки, які обтікають геометрію фюзеляжу, вони мають різне, різне викривлення різну форму. І як наслідок, вони мають різний градієнт тисків, різні, різне поле тисків. І оця різниця тисків, потоків, які обтікають різні елементи, призводить до того, що виникають певні додаткові вихори в зонах з'єднання цих елементів. І ці вихори, вони створюють, призводять до того, що виникає додатковий опір. Ну і крім того, ще те, що я сказав, да? окрім того, що різниця самої геометрії, може виникнути ще такі, е, так, ну, так, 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 геометрія може е, скластися таким чином, що буде утворена зона такого, якби, дифузорного розширення. Тобто потік, який набігає, от зустрічає передню точку з'єднання крила з фюзеляжем, Далі геометрично починає розширюватися. І також це призводить до, до падіння тиску, в таку, верніше ні, до падіння швидко, ну, коротше кажучи, призводить до утворення до утворення знову ж таки додаткових вихорів в цій зоні. Тут все-таки про, про, про характерні такі, ну тут закон Бернулі не зовсім. Для описання цього в'явища, все-таки, мабуть, краще, краще орієнтуйтесь на перше визначення, яке я вам сказав. Тобто різниця форм потоків викликає на, в одному перетині зону, наприклад, на фюзеляжі у нас буде один тиск, на крилі буде інший тиск. І поток прагнутиме завернутись, перетікти з однієї зони в іншу, Тобто виникає додаткова складова швидкості. Яка призводить до утворення вихоря. Таким, мабуть, чином, ви краще зрозумієте і запам'ятаєте. Так от, залежно від того, як у нас з'єднується крило з фюзеляжем. Ну, як бачите по цим графікам, найкраще у нас, коли крило розташоване посередині фюзеляжу, схема, схема середньоплан, то без усяких додаткових елементів опір такого такої конструкції буде. ну Тут у нас різні поляри побудовані. тобто е і В тому числі от поляра такого, такої конструкції, вона лежить е ну, в зоні мінімальних. Ось тут у нас знизу цей Х опір, в зоні мінімальних опорів, Тобто додатковий додатковий опір буде дуже-дуже ну, маленький. Ось, порівняно з якщо ми візьмемо, ось, наприклад, низько план без зализу крила так званого, тобто просто фюзеляж і крило, то ми бачимо його поляра, цієї, ну, цього сполучення, е, вона відстоїть праворуч, значно праворуч, тобто цех ікс такої, такої конструкції буде значно більший. За рахунок оцього явища утворення додаткового опору. І це явище воно отримало назву інтерференції. Тобто, взаємний вплив двох елементів. Так от, перший стопчик буде, от в даному випадку, те, що є у вас в протоколах зараз, в тих, які я скинув на Google диск, це е, з урахуванням впливу інтерференції. Тобто, я е, взяв спочатку просто крило змоделював. Отримав його Cx. Далі я додав до крила фюзеляж і отримав значення CX, яке на ось це значення більше, ніж було у крила. Я просто відняв від того значення, яке вийшло, опір крила. І тому у мене вийшло 2.031 Cx дорівнює. Але насправді, якщо подивитися, от у мене тут є такий робочий файл екселівський, Коли я другий раз. Коли я другий раз порахував, я е, задав окремо просто чистий фюзеляж без крила і без всіх інших елементів. У мене цей Х получився фюзеляжа е, 2022. На відміну від того, який получився тут 2031. Тобто на е, певний відсоток, на, ну, на певну величину на одну тисячну це Х получився більше, ніж у чистого фюзеляжа, за рахунок наявності отого додаткового опору від інтерференції фюзеляжа і крила. Е, ну, давайте більш детально. Ми про це поговоримо, я вам розповім уже на наступному занятті. Давайте через 10 хвилин о 10.30 зустрінемося. А в групі IL02 бажаю всього хорошого. Ну і. Значить, до зустрічі. Якщо може ал 02 приєднатися, якщо у вас там може нема пари, там, чи що, то ласкаво прошу. Давайте до 10.30. Приєднуйтеся до 10.30. Добре. Добре.